Із гучномовцем і транспарантами люди прийшли під стіни столичної міліції. Серед протестувальників і молоді, і старі. Люди не можуть знайти справедливості і приходять на мітинги до президента, до головного управління міліції чи інше. Це їх конституційне право. А їм забороняють. Особисто мене двічі під стінами Національного банку України в минулому році, в жовтні місяці, насильно доставляли в РОВД, попри моїй волі, в бусики, потім в суд. В 9 вечора виносив рішення, що в моїх діях відсутній склад адміністративного правопорушення. У мене цілий день не годували, застосовували до мене тортури. Я особисто з людьми звернувся до Європейського суду з трьома заявами до держави України про перешкоджання громадянам проводити мирні мітинги в місті Києві. І вимагаємо відшкодування відповідних, і щоб аналогічно не було. А ось Тамара Іванівна прийшла за банківським вкладом. Жінці ще з квітня його не виплачують. А Валентина Іванівна злиться на Сандея Аделаджу. Я говорю, у мене там 10 тисяч в енергобанки. А скільки ти получиш? А скільки тебе платять? Я говорю, 16%. Да ти що? Сандей платить 35. Я говорю, ну хорошо, 35, їх же треба где-то взяти. А он выступил и сказал, что верующие не должны быть бедные. Значит, кто что имеет, так тот вносите. Міліцію понесли не гроші, а звернення. Активісти вимагають розслідувань щодо діяльності збанкрутілих банків та кредитних спілок, які не повертають людям грошей. Крім цього, просять не відбирати в них права на мирні зібрання. До людей вийшов речник столичної міліції. Ігор Михалко запевнив, усі побажання і скарги почуті і, звісно, взяті до уваги. Хтось прийшов з одним питанням, хтось з другим питанням, але всі вони питання слушні, і керівник, начальник главка їх вислухав. Я сподіваюся, що ці питання будуть вирішені, які належать до компетенції начальника главки Київської міліції. На цьому люди й розійшлися. Протест завершився, проте осад лишився. Усе було більше схоже на театралізовану виставу, де кожен відіграв свою роль і одразу про неї забув, бо на черзі інші.